Продовжуємо наші відеоуроки з долікарської допомоги в Володар обставинах. Я нагадую, що це будуть дуже корисні відео для тих, хто багато часу проводить аутдор, походи, альпінізм, скалолазіння, сплави і так далі. Я нагадую, що наші відеоуроки не є повною заміною курсів до лікарської допомоги. Є дуже багато нюансів, які ви маєте відпрацьовувати під контролем професійних інструкторів. Зараз ми продемонструємо одну з дуже важливих навичок. Це переведення постраждалого у стабільне бокове положення. В такому положенні ваш постраждалий може дочекатися рятувальників, не задихнувшись. В якому випадку ми можемо це використовувати? До прикладу, ваші маніпуляції з серцево-легеневої реанімації були успішними, постраждалий дихає. Переводимо в стабільне бокове положення, язичок випадає самостійно, не блокує дихальні шляхи, чекаємо рятувальників. Наприклад, ви починали перевірку, бо страждалого немає свідомості, але є дихання, і ми хочемо оглянути задню частину його тіла на випадок травм, кровотеч і так далі. Зараз Юрій продемонструє переведення у стабільне бокове положення у двох позиціях, щоб вам було все видно. Потім ми трошки прокоментуємо. Починай. Нам сьогодні допомагає Євген, глядачі Таренкогнита ТВ дуже добре знають його. Перші пару дублів він був постраждалим, а зараз ми хочемо довести, що навіть такий стрункий та дзвінкий, як Євген, може перевести у стабільне бокове положення такого справжнього козака, як Юрій. Євген, починай. Ближче до себе рука 90 градусів. Це коліно він впирає в таз Юрія, формує це коліно так, щоб він мог використовувати його як рычаг. Тепер формує лікоть, перехоплює лікоть. І одним рухом перевертає Юрія. Юрій зараз лежить тут на коліні у Євгена. І він добре контролює позицію його тіла. Підкладає руку під голову, так, щоб ротова порожнина дивилася вниз. Та якщо людина починає блювати чи щось подібне, всі ці рідини витікали. І язичок відкривав дихальні шляхи. Формує коліно так, щоб Юра міг спиратися на це коліно. І обережно прибирай коліно. Все, чудово. Нагадую, стабільне бокове положення – це найкраще положення, щоб постраждалий без свідомості, але який дихає, дочекався приїзду рятувальників або швидкої допомоги. Також ви можете таким чином навіть здоровенного чолов'ягу перевернути та подивитися задню частину його тіла, щоб впевнитися, що там немає травм та кровотечі. Проста вправа, але дозволяє виконувати дуже важливу маніпуляцію. Дякуємо за увагу, мандруйте безпечно, па-па!